До 90-річчя від дня народження предстоятеля Української греко-католицької церкви Любомира Гузара його пам'ять вшанували в Тернополі. У краєзнавчому музеї зібралися просвітяни, викладачі, студенти та представники греко-католицької церкви. Єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівський УГКЦ Теодор Мартинюк каже, знав Любомира Гузара. Якщо по-світському казати, блаженніший Любомир для мене був безпосереднім начальником. Доводилося виконувати різні його доручення. І це багато людей зауважувало. Він ніколи не нервувався. Його неможливо було рознервувати. Це була рідкість, коли він показував легенько так свою невдоволеність чимось. Була знайома з патріархом і Ганна Зварич, каже, запам'ятала його слова про Україну. Такі гарні його слова, що Україна не поділяється на схід і захід. Україна поділяється на тих, хто любить Україну і хто її не любить. Керівниця молодіжної просвіти в Тернополі Дар'я Шуцька каже, постать патріарха і зараз популярна серед молоді. Навіть молодь, яка зараз героїчно захищає Україну, яка на інформаційному фронті та на будь-якому фронті намагається сказати, що я українець, я гордий бути українцем. І саме, мені здається, цим вони захоплюються Любомиром Гузаром, який завжди говорив «не бійтеся, пишайтеся». Під час заходу автор книжки про Любомира Гузара Володимир Чистух розповів про його зв'язок із Тернопільщиною. Перша книжка, яка вийшла вже після смерті, це моя книжечка «Невеличка Завалівське коріння блаженнішого Любомира Гузара». Завалів на Підгаєчині є таке невелике село. Значить, в тому селі в 52 роки був парохом прадід Любомира Гузара, отець Дмитро. Там народилися і зросли четверо його дітей. Сини Володимир і Євген, Лев, дід блаженнішого Любомира Гузара і дочка Ольга. Організатори заходу «Тернопільська просвіта» та «Тернопільсько-Зборівська архієпархія УГКЦ» закликали тернополян, які знали Любомира Гузара, ділитися спогадами про патріарха та приносити фото, пов'язані з ним, до краєзнавчого музею. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.